Доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні особливий день в нашій подорожі дорогою до Пасхи. Сьогодні страсний четвер, великий четвер, чистий четвер. Його по-різному називають, але сьогодні особливий день, коли Ісус Христос зі своїми учнями вирішив спожити Пасху. В народі цей день так і називають чистий четвер. І, на превеликий жаль, більшість інформації, що знаходиться в загальному доступі, описують народні повір'я, навіть читаючи немалу кількість релігійних трактатів на тему страсного четверга, всі вони тісно пов'язані із прикметними і мало висвітлюють тему, яка була запланована Христом. Давайте сьогодні налаштовувати своє серце на Пасху. Сьогоднішній день особливо інтимний по відношенню до Христа і його учнів. Він збирає їх як родину споживати єврейську Пасху. Але під час неї розкриває справжню суть тисячолітньої традиції. Кожен, поважаючи себе ізраїльтянин, щороку святкував цей день і під час життя Ісуса Христа життя цієї традиції було вже близько півтори тисячі років. Цю історію ми читаємо в книзі Вихід, 12 розділ, цю неділю. Ми поговоримо про велику біблійну картину, як наша історія, нашої держави, українців, вписана в сторінки великої біблійної картини навіть в днях тижня. Але сьогодні ми говоримо про один день про четвер: отже, вихід євреїв із єгипетського полону був потужним образом нашого з вами визволення і рабства гріха. Саме слово песах, що по-нашому звучить як пасха, буквально означає. Пройти повз. Ми читаємо цю історію із вихід 12 розділ, де описується подія виходу ізраїльтян із єгипетського полону. І Бог влаштував 10 кар Єгипту, який не відпускав ізраїльтян повернутися додому і виконати обіцянку Богові. І десята смерть. Десята кара це була смерть перворідних по всій землі. Але вона не торкнулася тих, хто дотримався Божих вказівок. Треба було повірити. Навіть коли віра була мала, її було досить для спасіння. Що вони мали зробити? Кожен голова родини мав взяти ягня безвадне чоловічої статі, зарізавши його і помазати бічні одвірки дверей кров'ю тварини, і вся сім'я мала споживати зготованого агнця, стоячи, що було символ поспіху. На ранок кожна родина не дорахувалася перворідного від худоби аж до людини. Але ті, в кого одвірки були помазані коров'ю, не отримали ніякої шкоди, з цього ми можемо навчитися наступних фактів. Перший факт із Дня Пасхи, що дуже схожий на наше сьогодення, адже 21-й вірш 12 -го розділу говориться так, і покликав Моїсей усіх старших Ізраїлевих. Та промовив до них спровадьте і візьміть собі дрібну худобину за родинами вашими і заколіть Пасху. І візьміть в'язку із сопу, мучіть у кров, що посудені, і дотерпніться горішнього двірка і двох одвірків бічних кров'ю, що посудені. А ви: ніхто не вийде з дверей дому свого аж до ранку. І перейде Господь ударити Єгипет і побачить ту кров на одвірку горішнім, і на двох одвірках бічних. І мене Господь ті двері, і не дасть згубникові війти до ваших домів, щоб ударити. А ви будете дотримувати цю річ як постанови для себе і для синів своїх аж навіки. І станеться, коли війдете до того краю, що дасть вам Господь, яку він обіцяв, то ви будете додержувати цієї служби. І станеться, коли запитають вас ваші сини, що то за служба ваша, то ви відкажете Це Пасха для Господа. Що оминув був? Доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли побагав, побивав Єгипет, а доми наші зберіг і схилився народ і склонився до землі. Це вихід, 12 розділ з 21 по 27 вірш. Один цікавий факт з цієї історії, який я хотів би відмітити сьогодні для нас: це те, що Пасха здійснювалася в самоізоляції, коли ніхто не мав виходити із-за дверей. Тобто вони мали всі святкувати цей день разом в колі родини, бачачи лице один одного. Пасхальна вечеря була закликом не чистоти кімнати, навіть не чистоти серця. Це був символом смерті за життя. І з покоління покоління в цей вечір батьки мали нагадувати, що це за ознака, що вона нагадувала. Ангел смерті минув наш будинок, бо ми довірилися Богу. Ангел-губитель пройшов повз, тобто вони говорили слово Песах, він пройшов повз. І так щорічно євреї мали святкувати цей день визволення з полону, хоча далеко не завжди так було. Проходить період, проходив великий проміжок часу, приходить Ісус, і після трьохрічного Свого служіння. На землі, він збирає своїх учнів перед день Пасхи, вони готуються до неї, але щось відбувається незвичне для євреїв. І ось цей день Ісус споживає Пасху своїми найближчими і говорить їм фразу, яку сьогодні, яка сьогодні перевернула весь світ. Її ми можемо прочитати в Євангелії від Луки, 22 розділ з 19 вірша. Узявши ж хліб. І вчинивши подяку, поламав і дав їм, показуючи, це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. По вечері так само ж і чашу взяв, говорячи оця чаша новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Отже, Ісус переосмислює ідею Пасхи. Він говорить, що та Пасха, яку святкували уже півтори тисячі років, це був прообразом того, що мало відбутися і що відбувалося на очах у апостолів. Бо Пасха, це ягня, жертовний ягня, це не просто символ і все, це символ, який указував на самого Ісуса Христа. Він є тим Пасхальним ягням, який був покладений за життя всього світу, Його тіло. Його кров мала бути прообразом нашого спасіння. І коли ми споживали ягня, ми мали зрозуміти так це указує нам на Ісуса Христа. Спасіння це невелика віра. Для спасіння ізраїльтянам тоді не потрібно було надвеликої віри, все, що їм було потрібно просто довіритись словам Господа. Так само і в нашому житті, друзі, коли ми живемо в епоху Нового Завіту, і Пасха, стверджена не просто якимось живим ягням, яке було заведене в будинок, жило два тижні, потім його зарізали і згадували, що Бог їх вивів із єгипетського полону. Тут більше цього. Тепер ця ознака, на яку цей прообраз, на який він вказував, збувся в Ісусі Христі, адже той, хто вірить, що Ісус помер за Його гріхи. Він отримує спасіння. Для цього не треба велика віра, а просто практична довіра словам Господа. Карантин наштовхнув мене на думку, що місія, яка була покладена на голів родин, була замінена на священиків, традиції, постанови, правила. Але кожен чоловік, кожен голова родини в цей день, особливий день, мав збирати свою родину. І говорити про справжню ціль Пасхи, про те, що ж означає, хто проминув мимо. Друзі, для нас сьогодні це визначний день. Адже кожен із нас своїми ділами заслуговує смерті. Але коли ми віримо, що Ісуса кров була пролита за наші гріхи, ми не належимо судові. З особистого і близького розділення суті, проходження мимо, губителя смерті, через віру за місницьку жертву Христа, церква все більше сьогодні вдається в літургійність, забуваючи про суть цього дня. Я думаю, що карантин кожному з нас сьогодні должен нагадати, що суть Пасхи це не дійство, яке відбувається десь зовні, це те, що ми проповідуємо в своїх родинах. Це те, в що ми насправді віримо, це те, що ми насправді декларуємо. Ми маємо нагадати сьогодні один одному про визволення вірою через жертву непорочного ягняти Ісуса Христа. Апостол Петро, який в той день був біля Ісуса Христа, який споживав цю пасху, якому ми в ноги Ісус Христос. Пізніше в своєму посланні говорить 1 Петра, перший розділ: і знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марнотного вашого життя, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладеними світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його Воскресив та дав славу йому, що була ваша віра і надія на Бога, послухом правді, Очисти душі свої через духа, на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного Словом Божим живим та тривалим. Якщо говорити про чистий четвер. Я б сьогодні сказав про чистоту нашого вчення і довіри Богові. Тоді, коли ми залишаємося сьогодні в своїх родинах, давайте ввечері зберемося. Відкриємо місця священного Писання, відкриємо Євангеліє від Луки, відкриємо 12 розділ Вихід і побачимо, як цей прообраз вказує нам на Ісуса Христа, як це має зміцнити нас, як це має змінити нас, як це змінює наші сім'ї. Адже те, що хоче від нас Бог, це змінене серце. Я закликаю вас, дорогі друзі, нехай наше вчення буде чистим. Нехай Пасху ми будемо святкувати з розумінням того, що ангел-губитель пройшов мимо. Тобто ми не будемо в пеклі. Ми не будемо на суді, бо повірили в Ісуса Христа, нашого Спасителя, який і є наша Пасха. Нехай Господь благословить нас усіх.